Коли починається висловлювання про корупцію, дуже просто говорити, що вона десь існує в якомусь відомстві. Я нагадаю той час, коли ми стали міністром. 27 лютого 2014 року. 10 днів пройшло з моменту розстрілів на Майдані, не пройшло ще. Голосування за уряд, Януковича немає, Азарова немає. Хто управляє країною, невідомо. Власне, через парламент ми змогли обрати склад Кабінету міністрів і приступили до роботи. На той час головна задача була знайти кінці і просто зв'язати їх воєдино, не дати країні рухнути. Чим займався, власне, на той час і я на посаді міністра, і інші міністри. І дуже прикро, що замість розслідування вбивств на Майдані, що замість розслідування інших подій, через рік після тих подій ми чуємо від міністра внутрішніх справ звинувачення на адресу свободівців. Можу одразу сказати, що кримінальних справ ні проти Мохника, ні проти Швайки немає. Це відверта і цинічна брехня з боку Авакова, який анонсував, що вони є. Якщо вони є, то вони внесені в єдиний реєстр досудового розслідування. Правильно? Ми чистимо діяльність Державної продовольчо-зернової корпорації України. На посаду голови правління Арсеній Яценюк пропонує свою людину, яка в день мого призначення перевела за межі України 30 мільйонів одною платіжкою. Ми звертаємося в Генеральну прокуратуру, йдуть депутатські звернення, ми б'ємо в набат, треба повертати ці гроші і треба повертати їх в Україну. На цей час Аваков звинувачує мене в тому, що в структурі, підпорядковані міністру агрополітики, були вкрадені гроші. Да, про які я сказав, і повернення яких в Україну я вимагав. В результаті їх повернули. Що робиться сьогодні? В грудні 2014 року прем'єр-міністр від самопомочі, той самий Роберт Броуді, повертається на всі ті схеми і продовжує сьогодні наносити шкоду державі. Уже є три кримінальні справи на цей час.